Отже, розпочинаємо ми із Мелітополя і трошечки детальніше про те, що відомо станом на зараз. Вранці у середу, тобто сьогодні, у захопленому Мелітополі помітили рух російської військової техніки у бік Херсона. Про це повідомляє місцеве видання РІА Мелітополь. О 5:30 ранку вулицею воїнів-інтернаціоналістів пройшла колона із 7 Уралів та КАМАЗів із закритими тентами-установками. Ще одна колона пройшла о 6 ранку і о 6:30 тим самим маршрутом пройшли ще 45 Уралів та КАМАЗів із гарматами. Вся ця техніка, пишуть РІА Мелітополь, іде в напрямку Херсона. І нагадаю також, що 29 серпня в Херсонській області захисники України перейшли у наступ, змусивши, зокрема, так званий полк ДНР та російських десантників тікати із позицій. В оперативному командуванні «Південь» заявляють, що Збройні сили України розпочали наступальні дії з багатьох напрямків на півдні. І також наголосили, що в умовах гібридної війни дуже обережними треба бути із висловлюваннями, і, зокрема, із бурхливою реакцією на новини із фронту, адже це може зашкодити нашим Збройним силам. Отже, про ситуацію в Мелітополі нині говоримо із мером міста – паном Іваном Федоровим, який вже є на зв'язку. Пане Іване, чи чуєте нас? Так, доброго дня. Доброго дня і вам. Дуже дякую, що знайшли час поспілкуватися із нами. Отже, щойно для наших слухачів зачитувала от свіже повідомлення про просування російської техніки по місту у бік Херсона. Можливо, ви знаєте більше деталей, що у місті відбувається нині, безпосередньо сьогодні. Так, звичайно, на жаль, пересування військової російської техніки – це вже таке звичайне явище для мешканців міста Мелітополя. Кожного дня через центр міста Мелітополя або по околицях міста Мелітополя рашисти перекидають свою військову техніку, тому що Мелітополь історично так склалося, є логістичним вузлом півдня України. Тому і вкрай важливим є деокупація саме міста Мелітополя, тому що деокупація Мелітополя – це ключ до деокупації всього півдня України. Сьогодні з ранку до зараз обідні години вже помічено було більш ніж 60 одиниць військової техніки, яка їде в бік Херсона. Скоріш за все, це техніка з боєприпасами, боєкомплектами, які вони також везуть на лінію фронту. Скоріш за все, не доїдуть. Тож ситуація сьогодні вкрай складна на тимчасово окупованих територіях, тому що людям ніхто не може прогарантувати безпеку, але сьогодні також є гарні новини для нас. Гарні новини – це наступне, те, що вчора ввечері один з основних гауляйтерів вже заявив про те, що він за сімейними, так сказати, обставинами має виїхати з міста Мелітополя і на удаленці керувати Запорізькою областю з Крима. Звичайно, це гарна новина, і ми зараз чекаємо на такі ж спроби інших колаборантів, хоча чітко розуміємо, що їх не пустять. І рашисти особливо під конвоєм їх повернуть до тимчасово окупованої частини Запорізької області, тому що точно вони їх не відпустять, а бігти вони захочуть. Тобто це вже такі перші дзвіночки, що вони починають тікати, бо усвідомлюють, наскільки серйозна небезпека на них очікує. А саме про настрої в місті хотіла би у вас докладніше розпитати, що вам відомо. От саме настрої спочатку от щодо окупантів та колаборантів, чи є усвідомлення в них, що що треба тікати, бо найближчим часом буде там їм гаряче. Повноцінного сьогодні в них ще усвідомлення на сьогодні немає, але вже є перші прояви. Перші прояви почалися після того, як наші сили супротиву та наші партизани почали проводити масову нагадування про українську владу тим, хто причасний до організації псевдореферендуму. Саме після цього ці колаборанти, хто сприяв проведенню референдуму, почали зв'язуватись з нами, з силовими службами України. І пояснення їх було наступне. Ми більше не будемо приймати участь у псевдореферендумі, тільки скажіть, будь ласка, про це партизанам. Тож вони чітко їх бояться, і такі в них настрої є. Слідом за Байлоцьким точно сьогодні ми очікуємо на появу інформації про те, що
бігти, зберуться і інші. Але також є приклади, коли колаборанти з поліцією намагалися з сім'єю після гучних вибухів виїхати з території міста Мелітополя, але в Криму їх розвернули на границі з нашим тимчасово окупованим Кримом. Їх розвернули і порекомендували повернутися в бік назад до Мелітополя. Але до Мелітополя вони їх не доїхали, вони не доїхали, їх заарештувала поліція і посадила в полон. Тому така ж участь і чекає на всіх інших колаборантів, тому, звичайно, будуть вони перелякані. Ну от про партизанські дії також докладніше хотіла би у вас розпитати. Зокрема, 25 серпня в Мелітопольському районі вночі партизани підірвали штаб, в якому готувалися до так званого референдуму про приєднання до Російської Федерації. Чи відомо вам, які втрати там понесли окупанти і, власне, що змінилося в цій підготовці до псевдореферендуму з того часу? Ну, точно, псевдореферендуму вже не буде. Буде якесь там соціологічне опитування, які вони намагаються видати за референдум, але це точно не про волевиявлення і це точно не про настрої містян. Сьогодні вже два села міста Мелітополя, Мелітопольського району, без організаційних структур референдуму. Перше – це Михайлівка, де був за дивних обставин знищений основний гауляйтер, який відповідав безпосередньо за організацію псевдореферендуму. А друге – це село ще ОТГ Приазовське, де безпосередньо було зруйновано штаб, в якому відбувалася організація. Сьогодні ці два населених пункти не можуть відновити організаційну структуру, а також череда подібних подій була безпосередньо і в місті Мелітополя. Це і зруйнований штаб Єдиної Росії, і зруйнований їх фейковий центр, де вони видають права та номери, і так далі, далі. Можна безкінечно продовжувати, тому сьогодні концентрація роботи наших сил супротиву є насамперед на тому, щоб припинити фейковий референдум. Чи можна якось оцінити масштаби супротиву, тобто скільки людей, ну хоча б приблизно, я розумію, що точних оцінок не може бути, скільки людей задіяні в супротиві, саме в партизанському русі в Мелітополі? Звичайно, ми знаємо і чітку цифру, і, звичайно, ми її видавати не можемо, але в активному супротиві задіяні сотні людей. А скільки колаборантів в Мелітополі? Чи є якийсь список, де фіксуються всі випадки співпраці з окупаційною владою? Так, мелітопольці дуже відкриті люди, тому настучати на сусіда – це досить добра традиція. Тому сьогодні нами відкрита спеціальна поштова скринька електронна, на яку вони надсилають анонімну інформацію. І сьогодні вже сотні людей потрапили до списку зрадників. І такий реєстр є, і він дієвий, і він постійно оновлюється. Але слід зазначити, що частина колаборантів від загального населення Мелітополя, вона вкрай низька. Наприклад, тільки з освітнього простору, з наших вчителів, менш ніж 10% погодилося співпрацювати з окупантами та колаборантами. І це досить гарний показник, тому що ніхто не хоче ризикувати ні нашими дітьми, ні особисто своїм здоров'ям та життям, звичайно. Тому сьогодні в нас є повноцінний реєстр, тому після повернення всі точно не уникнуть відповідальності за українським жорстким вже сьогодні законодавством. Чи можна описати якийсь типовий портрет, хто йде на співпрацю з окупаційною владою і з яких причин? Так, звичайно, можемо описати. Це зачасту ті люди, які не мали жодної перспективи під час повноцінного контролю української влади. Це ті люди, в яких компетенцій, досвіду, тями не хватало для того, щоб пробитися. Тому всі ці невдахи сьогодні чомусь себе почали рахувати, що вони герої, і саме тому вони пішли на колаборацію. Тому здебільшого це невдахи, які нічого не досягли при українській владі, зараз намагаються стати у руля окупаційної влади. Чи є випадки, коли під тиском люди змушені якимось чином іти на співпрацю, ну коли відкрито погрожують особисто їм, їхнім родинам? Про освітян такі історії на окупованих територіях часто ми не можемо чути, що погрожують дітям, погрожують, ну власне, самим вчителям, що якщо вони там не перейдуть на російську програму викладання, то можуть, ну як мінімум потрапити
потрапити десь на підвал, а може бути і гірше. Погрози та тиск – це вже традиційна риса рашистів. Дійсно, вони всім погрожують, дійсно, вони тиснуть, забирають в полон. Це окрема тема для розмови. Сьогодні більш ніж 80 людей перебувають зараз в полоні, а всього за 6 місяців більш ніж 500 людей відбувалося в полоні. Але наші вчителі і велика кількість наших людей – це герої. Наприклад, жоден керівник школи, жоден керівник дитячого садочку не погодився співпрацювати. І це дійсно невероятний показник. Тому рашисти погрожують всім. Це єдиний метод, що вони можуть робити, тому що вони не очікували такого супротиву від наших мешканців, від наших керівників. Тому вони і погрожують. Що їм залишається робити? Чи відомо вам, що зараз з тими людьми, які перебувають у полоні, де вони можуть знаходитися і чи є якась можливість дізнатися взагалі про їхній стан, про те, що з ними відбувається? Так, про багатьох відомо, про когось невідомо, але ми не можемо викривати ці дані, тому що це може завадити їх обміну, їх виходу з полону. Тому, звичайно, вся ця інформація є і у наших силових структур, і ми постійно намагаємося оновлювати її і надавати підтримку і рідним, і близьким, і безпосередньо самим людям. Якщо так, безособово спробувати пояснити, як відбувається ось цей обмін полоненими. Тобто, чи вдається визволяти тих, хто зараз перебуває на тимчасово окупованих територіях? І якщо так, то як це відбувається? Чи є якийсь алгоритм, чи це кожен раз індивідуально? Цим займається на сьогодні головне управління розвитку. Раніше цим займалося Міністерство реінтеграції та тимчасово окупованих територій. Тому вони зможуть більш компетентно на це питання відповісти. Але це точно череда домовленостей, череда переговорів і вкрай складних і переговорів, і домовленостей. Якою взагалі зараз є ситуація в місті, я маю на увазі саме гуманітарна, тобто чи є можливість підвозити продовольство, чи є вода, електрика, що зі зв'язком, чи працюють українські мережі, українські банки, чи можуть люди скористатися послугами? От з такого повсякденного життя, як воно змінилося з приходом окупації? Воно кардинально, звичайно, змінилося, тому що сьогодні 80% наших мешканців є безробітними. Звичайно, вони живуть на свої заощадження. Що стосується продуктів харчування, то здебільшого вони є. Що стосується всіх інших товарів, які завозяться з Криму, то вони коштують в 3-4 рази дорожче, ніж вони коштують на підконтрольній Україні, уряду України, території. Звичайно ж, велика проблема зі зв'язком, тому що українського зв'язку, українського інтернету, українських медіа немає. Є якісь рашисти, урізаний інтернет, і звичайно, ми розуміємо, що доступ через нього до інформації він зовсім складний. Тому сьогодні головне, що немає безпекових гарантій, і попереду, звичайно, гуманітарна криза з опалювальним сезоном, який точно не розпочнеться, якщо ми не встигнемо деокупувати територію, наші військові не встигнуть деокупувати територію. Тому з кожним днем буде ускладнюватися ситуація. Чи є в людей доступ до медичної допомоги? Як взагалі зараз працюють лікарні в таких умовах окупації? Чи залишились лікарі зрештою? Приблизно 50% лікарів виїхало з міста Мелітополя. Сьогодні я вдячний уряду України, Національній службі здоров'я, Міністерству охорони здоров'я, що ми сьогодні підтримуємо і виплачуємо заробітні плати всім лікарям, всім медичному персоналу. І дійсно наші лікарі також героїчно сьогодні в надскладних умовах допомагають, рятують життя нашим мешканцям не лише міста Мелітополя, а всього регіону. Про можливості виїзду також хотіла би у вас запитати, які є зараз варіанти у тих, хто залишився в тимчасово окупованому місті, чи можуть ще зараз виїжджати от в умовах, коли все інтенсивнішими стають бойові дії на півдні? З кожним днем все частіше виїзд складніший, тому що сьогодні, а от буквально під час інтерв'ю з вами
Я отримую меседжі, що сьогодні обстріляли рашисти самі місто Васильівку, через яке йде транзит до частини підконтрольної України, міста Запоріжжя безпосередньо. Тож з кожним днем виїзд буде все складнішим. А є якась зараз загальна рекомендація, що робити містянам, виїжджати чи краще залишатися? Точно виїжджати. Виїжджати. Точно виїжджати. Що зараз кажуть в отих пропагандистських медіа, які є чи не єдиним джерелом отримання інформації там в окупації, як вони коментують просування Збройних сил України на півдні і чи повідомляють щось про ось це пересування техніки, яке, зокрема, сьогодні було зафіксоване російською техніки військової? Ми маємо чітко розуміти, що вони точно не коментують того, що вони не хочуть коментувати. Тому наступ українських збройних сил, звичайно, вони ніяк не коментують. Звичайно, вони промивають мозок здебільшого старшому населенню, старшому поколінню нашому про те, що Росія тут назавжди і так далі, далі. Тому сьогодні це основна риса рашистської пропаганди. Але є доступ у наших людей до демократичних об'єктивних медіа, але, на жаль, він зовсім ускладнений для нашого старшого покоління. Зокрема, про нову Каховку вчора було повідомлення про те, що там місцевим, в кого ось цей російський мобільний оператор зв'язку, розсилали смс-повідомлення з вимогою пройти в укриття і залишити робочі місця. Чи відбувається щось схоже в Мелітополі? І одразу ж запитаю, а з укриттями в місті взагалі як нині? Ми чітко розуміємо, що в Мелітополі подібна ситуація сьогодні не відбувається. А з іншого боку, що стосується укриттів, то вони всі закриті, заколочені безпосередньо рашистами. Тому що рашисти хочуть з наших мешканців зробити живий щит, і вони це вже велику кількість разів демонструють. Тому сьогодні доступу до укриттів також немає. Ніхто з рашистів цим не займався і не займається. Скільки людей зараз залишається в місті і, ну, якщо за віковими групами, наприклад, розподілити взагалі, ну, от хто переважно залишився в Мелітополі зараз під окупацією і кого, от, на жаль, як живий щит можуть спробувати використати російські війська? Приблизно половина мешканців зараз залишається в місті, це приблизно 60-70 тисяч населення. Звичайно, це здебільшого літні люди, або ті люди, чиїх батьки прив'язані до лікарняних ліжок за своїм станом здоров'я, не можуть виїхати, або ті, в кого немає родичів, близьких людей на території підконтрольної уряду України або в європейських странах. Тому здебільшого це літні люди, вся молодь виїжджає тотально. От про тих людей, які залишаються, чи які потребують, ну, наприклад, якихось особливих ліків, додаткового догляду, чи пропускають до них взагалі волонтерів, чи є якась змога, ну, наприклад, постачати рідкісні ліки в місто? Так, завдяки нашим волонтерам ми кожного дня відправляємо автівки з ліками, і сьогодні, як приклад, то рашисти жодної коробки з ліками не поставили до наших медичних закладів за останні 6 місяців. А все ж снабжається нами закуплене за допомогою наших волонтерів. Тому за це їм щира вдячність, звичайно. Але це з кожним днем все складніше і складніше. Я прошу вибачення, в мене конференц-кол з міністерством, мені треба закінчувати. Пане Іване, я вам дуже дякую за те, що знайшли час поспілкуватися з нами. Тримайся, Мелітополь. Віримо, дякую, що місто буде деокуповане найближчим часом. Дякую. Дякую вам. Для всіх наших слухачів я нагадаю, що ми говорили із міським головою Мелітополя. І також нагадаю, що сьогодні вранці у Мелітополі зафіксували пересування великої кількості російської техніки, яка рухається у бік Херсону. Разом з тим, звісно, місцеві пропагандистські ресурси, які є ледь не єдиним джерелом інформації, як щойно розповів нам
пан Іван Федоров, для населення, яке лишилося, вони відкидають взагалі інформацію про те, що йде наступ Збройних сил, роблять вигляд, що нібито нічого незвичайного не відбувається. Заколочені укриття, як ми почули, так, і немає в оцієї окупаційної влади взагалі якогось наміру захистити людей і якимось чином допомогти. Разом з тим, на жаль, можуть бути місцеві використані рашистами як живий щит. Будемо дуже сподіватися, що цього не станеться. Якщо якимось чином наш ефір в онлайні чи на FM-хвилях добиває хоч трохи туди в сторону окупованих територій, то, будь ласка, подбайте, спробуйте принаймні подбати про власну безпеку. Якщо є можливість якогось укриття, то запасіться водою, їжею, медикаментами, наскільки це можливо. Якщо є можливість виїхати, виїжджайте і поки така можливість є, насправді з усіх населених пунктів, де йдуть активні бойові дії, є рекомендація від влади, і насправді не лише від влади, а й від волонтерів, спробувати виїжджати, тому що ну, може бути гірше. Я тут зроблю такий невеличкий відступ до розмови, яка навіть не один раз, а кілька разів лунала в нашому ефірі. Це розмова із Антоном Синенком, який в мирному житті був популяризатором науки, фізиком, а нині є волонтером, який багато допомагає фронту. Зараз більше вони з колегами саме займаються забезпеченням військових, але з чого вони починали? Вони вивозили людей з окупованих територій, тоді це була Київщина, це була Чернігівщина, і хочу просто нагадати, як ну, його слова, як він розповідав, що в якийсь момент може стати запізно, і коли ці всі шляхи евакуації, вони закриваються, може статися так, що ніхто вже не зможе прийти вам на допомогу, ніхто не врятує. Тому якщо десь собі маєте таку думку, що, мовляв, ніхто в іншій частині України мене не чекає, я там нікому не потрібен, не потрібна, то, будь ласка, не думайте так. Є варіанти, є волонтери, які допоможуть, є організації, є купа просто небайдужих людей, які в себе можуть прихистити. Головне і найцінніше, що є, це зберегти власне життя і здоров'я своїх близьких. Це той мінімум, який ми можемо зробити для спільної нашої перемоги і звільнення, зрештою, від цієї російської окупації. Ми, насправді, будемо продовжувати стежити за ситуацією на фронті. Я нагадаю, що після випуску новин в нас ще буде включення із експертом з саме безпекових питань із Defense Express Іваном Карачевським. І, зокрема, поговоримо і про партизанську діяльність. От ми говорили про Мелітополь, про те, як там діють партизани. І просто під час цієї розмови з Іваном Федоровим ще одне свіже повідомлення про партизанський рух прилетіло. В окупованому Бердянську в ніч на 31 серпня стався вибух біля штабу колаборантської організації «Ми вместе з Росією», яка займається там організацією такого псевдореферендуму. І також місцеві ЗМІ повідомляють про пожежу в одному зі штабів окупантів. Тобто партизанський рух точно є, і його ефективність ми можемо бачити на багатьох прикладах в тимчасово окупованих містах. І я сподіваюся, що після нашої перемоги ці імена дотичних до цього руху опору обов'язково будуть названі, і обов'язково кожен з цих героїв, героїнь буде вшанований, бо люди ризикують власним життям, перебуваючи в окупації і продовжуючи боротися за Україну. І мені здається, що жоден із цих подвигів, без перебільшення, він не повинен бути забутий. І тут тоді принагідно нагадаю про ще один проєкт, дуже важливий саме для
того, щоб жодна жертва не була забутою і жоден героїчний вчинок не був забутий. Це проект «Меморіал». Вони з багатьма медіа співпрацюють для того, щоб розказати історію кожної жертви російсько-української війни. Нині маємо випуск новин, потім поговоримо з експертом з безпеки. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.